Деталі про арешт майна сім'ї львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича в ефірі Нацмарафону розповіла речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Йдеться про кілька квартир та земельних ділянок у різних містах України. ДБР має ухвали на арешт майна і колишньої нареченої молодшого Гринкевича художниці Софії Морозюк, більшість з якого придбано у часи повномасштабної війни. Нагадаю, слідство підозрює, що створена Гринкевичами організація укладала договори з Міністерством оборони на постачання неякісного військового одягу, чим завдала збитків державі на понад мільярд гривень. Списки арештованого майна Гринкевичів уже передали до Міністерства юстиції. Земельні ділянки в різних регіонах України, в Київській області, в Львівській області, в Закарпатській області, безпосередньо у Львові. Це преміум класу автівки.